сусідів хлопчик, у хлопця сиділи рашисти і стріляли. І в мене побили всю кришу. І з тої сторони. Я не можу її накрити. Галина Федорівна показує, що по собі залишили окупанти. Жителька селища Архангельського, що на Херсонщині, власним коштом частково замінила покрівлю на будинку. Ще більш ніж половину треба перекрити. Незважаючи на наслідки обстрілів, у хаті чисто і затишно. Жінка не залишила селище під час окупації. Загрозу життю додавало те, що син зараз служить в ЗСУ. Жити було дуже важко, я вам скажу, в такі годи, як і в мене, тому що приходилось і в підвалах жити, ночувати в підвалах, і в чужих підвалах, бо в мене навіть тут і підвала немає. До мене приходили три рази. Ну, діло в тому, що я просто сказала, що в мене немає сина. В мене нема сина. Нема нікого, я одинока. Я просто обманула їх. Під час окупації в селищі з населенням майже 2000 залишилося менше як 200 жителів. Через постійні обстріли було зруйновано понад півсотні будинків. Майже 600 зазнали ушкоджень. Це третина від житлового фонду Архангельського. Житло старости селища Олени Компанець окупанти спалили. Жінка відмовилася співпрацювати з ворогом. Їй дивом вдалося втекти від переслідувань. Це було в липні, це 9 числа. До мене прийшли три особи, сказали, шукають старосту, їм потрібні списки людей з метою надання допомоги гуманітарної, ліків. Але цього не відбулося, ніхто їх ті ліки не надавав. І враховуючи те, що це будуть мене якби намагатися схилити до співпраці, я вийшла з села. Перебралися в місто Кривий Ріг. Майже 7 місяців тут не припинялися обстріли. Непокірних окупанти просто розстрілювали. Люди підривались на мінах. Взагалі в нас загибло 23 особи. 23 особи. Ми хоронили спочатку на кладовищах, дозволяли нам три чоловіка похоронити, а далі люди хоронили на подвір'ях. Коли окупанти тікали, хапали з собою все, що бачили. Це були грабунки. Це по всіх будинках речі, битові, бутова техніка, одяг, навіть спідня білизна, жіноча, чоловіча, це все уходило. Машини. Саме головне – машини-прицепи. Вивозили свої речі, возили свої боєкомплекти. Щойно селище звільнили, місцеві почали повертатись. Майже половина населення вже вдома, бо навіть понівечена хата краще за прийми. Нас попало добре. Да. Осколки сипались прямо з потолка кожен раз. У нас розбита як хата. Як двері відкрив, так і осколки на голову. Нема, дверей нема. І да. Приходу так через верх, веранди там немає. Там потолка в хаті трохи немає. Ну, зимували в своїй хаті. Сині дахи на будинках Архангельської громади, що на Херсонщині, це не мода, а вимога часу. Замість покрівлі тут слугує плівка, адже більшість будинків були зруйновані окупантами. Плівку для тимчасового перекриття надали міжнародні партнери. Червоний Хрест допоміг частково перекрити шифером 40 будинків. Адмінбудівлі взялося відновлювати місцеве підприємство «АрселорМітал». Значну допомогу у відновленні житла обіцяють надати друзі з Тернопільщини. Ми працюємо із Тернопільською громадою, яка буде відновлювати нам 346 будинків. Це буде покрівля даху, перекриття покрівлі даху і встановлення вікон і дверей. На розстріляній будівлі Архангельського аграрного ліцею вціліли меморіальні дошки загиблим захисникам і напис «Героям слава» як символ нескореності нації і неодмінної перемоги України. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини СІБІН.